третій раз починаю писати цей відос. Щось не те, не те. Привіт, ваша парфумерна Ю. Зараз розказую, що сьогодні сталося. Значить, сталося. До мене приїхала моя парфумерна коліжанка Ларіса. Ларісочка, привіт. Я знаю, ти побачиш цей сюжет. От, і поки ми з нею спілкувалися, до мене їхала посилка і бдзенькнув мій телефон, що приїхав мій незакритий гештальт. Багато-багато років, мабуть, два десятиліття. От, я дуже бажала собі парфум Герлен Міцука. З міста Дніпра до мене приїхав Герлен Міцука. І не тільки Герлен Міцука, там трошки закинули якихось подаруночків. Це Гермес Калеш і якась Пантера Картьє. От. Ну, якщо Міцука я знала, як воно, наприклад, і що я почую, а з Калеш не була знайома. Пантера чула на комусь, але ж в цих пантерах можна заблукати, їх дуже багато. От, я в описі розкажу, що то була за пантера. І зараз не про це. Зараз про ті парфуми, які до мене привезла моя коліжанка. Вона із торбинки просто витрусила багато пробничків і каже: слухай, таке купила. Я така: що ти там купила? Кажи вже. І вона така: я купила Серж Лютан з Том Форд. Я така: давай, почнемо з Тома Форда. Вона: ні, почнімо з Лютанса. А Лютанс. Це не той бренд, який, який я шаную. Він сучасний, він модненький, він якийсь такий, не знаю, воно мимо мене. От. Але поки я не почула ось цей парфюм. Зараз я розповім. І я розповідаю, чому я сіла сьогодні писати бігом, кругом-бігом, бо в мене блотери і більш нічого нема. І поки що на цих блотерах щось є, я можу вам розповісти свої, як то кажуть, впечатлення. Боже, кажіть, як Україна? Так, все правильно, враження. Так, значить, мені тут підказали. Є люди, які дуже добре знають українську, не так, як я. От, парфюм називається De Profundis. Він був зроблений в 2011 році. Так, мабуть, 2011. От, то виходить йому 12 років, боже. Це достатній час, щоб зрозуміти, чи ти хіт поміж інших парфюмів, чи не хіт. Він не хіт, ні. Це не хітовий парфюм, але дуже крутий. Чому він дуже крутий? Бо цей парфюм про фіалку. І починається ця фіалка з хризантем. От така парфюмерна метаморфоза. Ой, як це круто! По-перше, як правильно наносити парфум на блотер? Ви ж розумієте, боже, я вам зараз покажу, що я тут схопила якийсь парфум, від Лівантик якийсь. Дивіться, якщо ви наносите парфум, то це потрібно робити на відстані, мабуть, не менше, ніж 20 см від блотера. Бо якщо ви зробите ось так, то у вас парфум схопить, блотер схопить весь спирт, і потрібно, якщо ви цей блотер якось тестуєте, тестуєте, я не знаю, як правильно, то це теж потрібно робити на відстані 20, а може і 30 сантиметрів від свого нюхательного апарата носа. Отак. Бо якщо ви зробите ось так можу робити я, бо цей блотер вже полежав, мабуть, часа 3 на столі. А ви, якщо наносите і тільки-тільки ви нанесли на блотер, то ви робіть ось так. Бо якщо ви це зробите ближче, ви схапаєте спиртову ось цю основу.
А вона вам не потрібна, вона вам заб'є все тут. Так. Про парфум. De profundis. Серж Лютанс. Так от, якщо я чую десь парфум з хризантемами, це для мене декаданс. Так, і цей парфум, це ж декаданський. Він трохи такий сумний, він такий на мінорі, він такий. Він не сучасний. Ні. Ось модники, ну, якщо почують цей парфум, вони скажуть, Боже, що це таке? Якісь бабушатники пойдуть собі там далі. От. А я люблю, я дуже люблю бабушатники парфуми. Я прям радію, якщо я десь чую. У мене є, знаєте, цілий, ну, я не знаю, список, мабуть, парфумів 20, які йдуть під кодовим названням бабушатники, але це дуже круті бабушатники. Ось це дуже крутий бабушатник. Не треба капці в мене, я знаю, знаю, що я тут зараз ярлики вам нароздам, а потім. Дивіться, перші ноти це хризантеми, потім фіалка, потім іде якась землиста тінктура. Боже, я не можу. Тінктура, да. Я не знаю, як він розкривається на кожі. Мені дуже цікаво. Я, мабуть, свою Ларісу попрошу до мене ще на гарнятку кави. І я хочу нанести на свою холодну кожу білу. Як воно розкроє, мені дуже цікаво, бо фіалку я шаную, але не на собі. Десь на комусь нехай буде, але на мене фіалку зась ні. Значить, я рахую, що знайти парфум з дуже красивою фіалкою це ще той експіріанс. І ось цей просто зненацька клад. Це клад. Це для тих, хто шанує фіалку. Слухайте, купуйте. І якщо вам, наприклад, нанесуть цей парфум там десь в якомусь магазині, і ви почуєте хризантеми і якісь зелені ноти, і не почуєте фіалки, це повірте мені. Я теж мені, коли Ларіса казала, типа, ні-ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. А я кажу, типа, скільки ж чекати? Ну, півгодини. Вона ні-ні-ні-ні, чекай. І вона була права. Бо воно розкрилося, мабуть, 2 чи 3 години по тому. От. Танці з бубнами з фіалкою. Значить, наспівав вам Рабінович. З Рабіновича сьогодні я Юля Парфумерна. Значить, фіалка. Forever Serge Lutens De Profundis. Поїхали. Наступний парфум. І теж від Сержа Лютанса. Наступний парфум це дитина, мабуть, від 90-х. Так, він зібраний. Ну, я розумію, по тому, як він зібраний, він, мабуть, 90-ті чи початок 2000-х. А що тут? Значить, зразу в нос просто, як воно називається? Міновазінова мазь. Якась аптека, щось таке. Ну, бо воно спочатку якесь терпке, пряне, щось таке. Ну, аптека, розумієте? А, назва парфуму. Боже, я перепрошую, я просто настільки вражена, що я забула вам сказати, бо я ж знаю, що це воно, а ви ж ні. Цей парфум називається Тубероза Криміналі, опасна тубероза. Так воно і є. Боже, як влучно. Це був просто крутий маркетолог, який, чи я не знаю, чи парфумер, який давав цю назву. Це Рілі тубероза, яка просто. Шучу. Я не знаю, як воно на кожі. Чесно, не знаю. Ну, мабуть, воно на, знаєте, як каже Ларіса, Боже, як воно мені сподобалось! І зробила так, пш-пш, будеш чути, як я буду зараз пахнути годину. У мене були глаза, як блються. Я така, Боже, що ти робиш? Бо я хотіла ще почути там Форда, там інші парфюми. Але ж оця меновазінова мазюлка. Чи мазь, чи я не знаю, що воно.
А потім там такі білі квіти, і, мабуть, жовті квіти теж є. А потім так, тубероза, така слівочна, крута якась ніжнятина. От. І так, ось ця вот эта перша нота ушла, вот эта, ну, така пряна, аптечна. І так, ну, тубероза, да. Я дуже полюбляю, до речі, туберозу. Вона для мене дуже сексі. Ну, оцей парфум не сексі. Не сексі. Він не сексі, він. Куди його носити? Давайте я зараз скажу, куди його носити. Ну, мабуть, якщо ви мамочка, то це може бути вашим, ну, таким, знаєте, домашнім ароматом. Домашнім парфумом. І там, скажімо. І на прогулянку, і дома, і з дитиною, і... Але ж, якщо це туберози, навіть я просто, ну, не тестувала на своїй там кожі, просто дуже обережно. Мабуть, проба з одного пшику. Ну, красива композиція. Дуже красива. Ну, така слівочна. Может, что-то тут лактонное есть, до речи. Красиво. Даже с клаптику паперу це красиво. Але теж я не можу сказати, що це дуже сучасне, щось модненьке. Ні-ні-ні-ні-ні. Це не та, не та історія. Це класичний парфюм. От. Класичний парфюм. Ну все. Зараз буде про Тома Форда. Так, тримається ще на блотері. Значить, що, про що цей парфум? А, по-перше, назва. Значить, Том Форд Бланк. Боже, як він? Солей Бланк. Солей Бланк. От. Значить, що, про що? Слухайте, це просто. Випадковість, але так воно і є. Бо зараз теж парфюм про туберозу і теж про жовті квіти. І якщо. О, знаєте що, що тут ще тут є? Тут є кокос. Це дуже красиво. І да простіть мене, Том Форд, цей парфум мені, ну, він вторичен. Щось напоминає. Я щось вже таке чула. І даже якийсь люкс. Ну, то зрозуміло, що Форд це зібрав дуже по-багатому. Це зрозуміло, що тут таке тонке і круте, і дороге звучання. Але щось воно мені. Зараз я вам скажу, що воно мені напоминає. Зараз, чекайте. Це мені нагадує. Є такий парфюм у Джулі Хазіган, теж з кокосом, називається Ванілла Вайпс. От. І там теж такий кокос, такий маслянистий, дуже такий. Знаєте, як щось, якась намазка кокосова для тіла, якщо ви десь на пляжі. Воно таке інтелігентне, дуже, як то кажуть, коректне. От, і я так розумію, що тут, мабуть, шлейф не дуже. Воно десь буде близько до вас. Ну, мабуть, сантиметрів 50. Але ж я дуже знаю багато людей, яким подобаються ось такі аромати. Наприклад, якщо у вас така професія, і ви там врач чи вчитель, чи я не знаю хто у нас так близько контактує, чи косметолог, наприклад, от для вас цей парфум. Дуже крутий. Кокосова, ванільний, орехова. Як якийсь кремчик.
Я такі парфуми називаю уходовые. Да простит меня Том Форд. Так, у нас ще є один крутий парфум, і про нього зараз я вам розповім. Ну, якщо Том Форд Солей Бланк – це дитя 2016 року, це дитя 2017 року від іншого зовсім бренда, але ж він теж хоче бути сучасним дуже. У нього є дуже багато таких парфумів, які, наприклад, вже на устах у парфумерних фанів. От. І цей парфум, мабуть, теж, ну я не знаю, може бути на вустах, бо таких парфумів дуже мало. А назва цього парфуму Франк Баклє Шуга, сахар. Но, що я вам хочу сказати, це не той сахар, від якого у вас щось там злипнеться. Ні. Це не той шуга. От назва шуга, а це, мабуть, тут малась на увазі текстура така сипуча. Чи воно не солодке зовсім. Зараз я вам розповім, яке воно. До речі, тут теж є фіалка, але вона в базі, і ви її почуєте аж потім. Якщо, наприклад, час чи два, чи там три, цей парфум поживе на вашій кожі. Але ж початок з маршмеллоу. Що ще тут є солодкого? Потім тут є жасмін. А він не солодкий. А от солодкого тут – це мед. Це мед і білі квіти. От. Мабуть, ну я не знаю, ну як вони назвали цей парфум Шуга. Мабуть, по кольору. Бо тут білі квіти. І маршмеллоу це теж білий. От. Фіалка, вона десь є, але вона дуже схована так. Дуже добре схована. І мені щось так, я думаю, що цей парфум, він такий, знаєте, тяжеловатий по текстурі, але він теж не шлейфовий, щось мені так здається. Я можу, звісно, зробити помилку, але я не носила на кожу, не наносила на кожу, але щось мені так кажеться, бо він такий трошки тяжкий. От. Просто майте на увазі, і ось цей парфум, наприклад, я б вам без затеста, і як і ці раз-два-три предыдущих парфума, ну, мабуть, тільки Форд можна брати, бо він такий самий легкий із цих. І, до речі, всі ці от чотири парфуми, про які я розповіла, це все унісекс був. Але наступний парфум буде тільки жіночий. Поїхали. Оце хітяра. Оце хітяра. Барабанна дробь. Кіліан. Good girl gonna bed. Оце хітяра так хітяра. Це парфум 2012 року. І він просто. Він хітяра комерційний. Він хітяра... Під нього роблять дуже багато клонів. Прямо от беруть і роблять. І я навіть зараз не буду нічого про це казати. Ви саме знаєте, які це клони. І шукайте, мабуть, їх. Бо це цінник такий, знаєте, як космос. В космос полетіти. Ну, Кіліан, ну це Кіліан. Кіліан не роблять дешевих парфумів. Так, вони не демократичні. Але якщо ви хочете мати собі уяву, що це за парфум, купуйте від Ліванти, носіть. І я, наприклад, точно знаю, що такі парфюми дуже подобаються 99% жінок. Це я до чого? Що цей парфум може бути
дуже крутим подарунком. Наприклад, якщо ви хочете мамусі зробити подарунок, чи хлопчина хоче зробити дівчинці подарунок, від якого вона буде в ефекті вау, навірно, мабуть, тиждень, а може і більше. От, ну що, це кіцюня така лагідна, крута, боже, породіста кіцюня. Розумієте, це теж про білі квіти, мабуть, і про жовті квіти, мабуть, і тут щось лактонне таке красиве, і зелені ноти є. Боже, боже, я просто... Я не знаю, надихатись не можу, він дуже крутий, але я б собі такий не купила. Це не до мого характеру, от. Бо я купую злі шипри, дуже злі шипри. От, я шипри просто обожнюю. Але якщо б в мене був, наприклад, від Лівантик, от цього парфума, мабуть, на якусь романтичну вечерю чи на свіданку для свого візаві, я б зробила. Ну, так, він дуже приємний. І це хіт. Так. Так, ще раз. Kilian, good girl, gonna bet. Ой, дуже крутий парфюм. Купуйте. Ну, а тепер про дуже щось сучасне. Це, мабуть, я не знаю, ну, парфюм, я б його... Ну, вікову категорію, наприклад, 20+. І він крутий, бо він синтетичний. Він зібран з якихось синтетичних таких молекул. По-перше, це іспанський бренд. Називається він 2787, якщо я нічого не спутала, не попутала. І ось цей парфум називається Genetic Bliss. Це в древесність. Ну, якщо можливо якось щось тут розпізнати, це якась... Так, цей парфум, це, мабуть, для людей віковий, наприклад, 20+, там, 30+. Він дуже сучасний такий, дуже моднявий такий, і він дерзкий, і він такий крутий, драйвовий. Парфум називається, бренд називається 2787, це, мабуть, іспанський бренд. Да, це іспанський бренд. І цей парфум такий, він синтетичний, він, знаєте, ось ця парфумерія сучасна, яка, ну... Ти щось вдихаєш, але ти не розумієш, що воно таке. Ну, якщо робити якийсь опис, то це, мабуть, древесний. От. Бо тут я чую, як любитель удав, я чую тут уд, я чую тут древесні якісь ноти. Какі-то йолки, я не знаю. Ну, йолки тут, вони такі трохи очень... спрятані йолки. Якщо ви хочете, наприклад, вашу дитину, там, чи, там, я не знаю, там, дівчину, чи хлопчину, бо це унісекс, якось здивувати, то це парфюм дуже зайде. 89-99% я вам кажу, просто, ну, я не знаю. Чи зробити, якщо ви там парочка 20+, 30+, зробіть собі подарунок, купіть один, наприклад, флакон на двох. Це і дівчині. Тут нема якось, знаєте, чи таких мускулінних нот, чи жіночих нот. Це класичний. От якщо є таке словосполучення, класичний унісекс, ну якщо ні, то буде. Від парфюмерної Ю. Класичний унісекс. От. Беріть. Дуже крутий. І це я вам зараз, знаєте, Рабінович напіл тему сучасних моднявих парфюмів.
в 2023 році він буде трендовий. Мабуть, він вже трендовий. Я просто не знала, що воно таке є. От таке відкриття для мене. І, мабуть, цей парфум, він для літа, зима, осінь, весна. Угу. Так, ну що, сьогодні я вам не буду розповідати, бо і так дуже багато я вам розповіла про парфюми, які мені принесла моя колежанка. Я зроблю окремий запис про Міцуко, бо там дуже така довга історія, як я цей гештальт дуже довго наматувала круги з бубнами, робила дунь-дунь-дунь-дунь, а може надо, а може ні. І про Міцуко я розкажу, розповім вам трохи пізніше, і це буде окремий запис. От. А поки що все. Була рада вас бачити. Я маю надію, що і ви мене дуже були раді бачити. Я читаю книги українською мовою. Я буду, мабуть, ще робити записи українською мовою. Бо мені потрібно робити, знаєте, такі якісь кучеряві описи парфумів. Це дуже складне. Складне робити і на російський трофейний опис парфума. Це дуже складне. Знайти якісь образи і донести вам, чи напівати як Рабінович. Да. Але ж я маю надію, що, мабуть, я вас зацікавила цими парфумами, і ви хоча б сходите в якийсь парфумерний магазин та протестуйте ці парфуми, послухайте ці парфуми. Ось цей останній – це дуже сучасний парфум. Молодіжний. От, є таке. Ну все, цьомки-бомки. Пока. Побачимось. Підписуйтесь, мої дорогі. Пока-пока.